У Кременчуці триває масштабна робота з облаштування зупинок громадського транспорту. Встановлюють зручні і сучасні павільйони очікування, проводять модернізацію та благоустрій. Так завершено і реконструкцію зупинки «Центр», яку розпочали торік. Відтепер це цілий комплекс зі зручними місцями очікування, які захищають від сонця та негоди, і необхідними торговими точками та закладами громадського харчування. За кілька останніх днів кременчужани вже відчули переваги нової зупинки зі зручностями. Є місце, де можна зупинитися і сховатися від сонця, магазини, свіжа випічка. Все подобається, гарно. Красиво, місце більше, подобається. Тільки перший раз, взагалі, навіть не розсмотрела. Хоч стулья стоять, вже добре, все подобається. Да. Остановка мені дуже подобається. Таке відчуття, що ми знаходимося в Європі. Ну, тіньок, вроді би, як. Ну, було б добре, якщо б таких було б більше. Подібна робота у місті буде проводитися і надалі. Олександра Демиденко, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.